Клінтон і Трамп серед привидів та вампірів. Цього року у Сполучених Штатах образи політиків – одні з найпопулярніших під час святкування Геловіну. Самі ж маски виробляють у Китаї, і робітники заводу кипкують. Це така собі помста через критику їхньої країни обома кандидатами у президенти США. При цьому, кажуть, підтримують на виборах республіканця Трампа, хоча його маску створювати складніше. Дуже складно було відтворити волосся Трампа, але наші скульптори впоралися. Хтось вважає, що він носить перуку. Це було б чудово, бо ми їх теж виготовляємо, і Трамп міг би тоді скористатися нашими послугами.